Святвечір римо-католики відзначають напередодні Різдва 24 грудня із появою першої зірки. Богослужіння у більшості храмів в області розпочнуться опівночі 25 грудня. У Вінницькому костелі Святої Діви Марії ангельською першу пастирку зачитав ще о 20-й годині напередодні Різдва. Це служба Божа, яка згадує прихід пастирів до Вифлеємської стайні і вони перші прості люди, які поклонилися Ісусу Христу, ми їх згадуємо особливим чином, читаючи Євангелія від Луки, в яких розповідається про це. Виконуватимуть пастирки цьогоріч трьома мовами наступні о 21 і 24 годині. Ми будемо її вести польською мовою, але оскільки є студенти з Африки, також з Латинської Америки, і тому будуть також читання не тільки будуть польською мовою, будуть читання англійською мовою, французькою. Протестантська громада також розпочне святкування Різдва 25 грудня. По місту встановлять 24 намети, в яких можна буде отримати інформацію від волонтерів про всеукраїнський проект R500. Він розповідає про реформування церков, яке розпочалося 500 років тому із виступу Мартіна Лютера. Також у Вінниці проходитиме проект «Помоліться за мене». В таких же наметах будуть стояти волонтери, які можуть запросити людей, і люди, які заходять у такі намети, вони можуть сказати про свої якісь молитовні прохання. За цих людей можуть помолитися, або ж ці люди можуть отримати контакти кол-центру і подзвонити на цей кол-центр, звернувшись з якимись своїми потребами і проханнями про молитву. Заходи до святкування Різдва у Вінниці триватимуть аж до 27 січня. За цей час релігійні спільноти організовуватимуть концерти, в тому числі благодійні, відвідуватимуть інтернати, госпіталі, аби підтримати тих, кому необхідна допомога. Юлія Бабаєва, Андрій Солейко. Новини телеканал Вінниччина.